А для виконання завдань громадянської авіації – інші вимоги. В Запоріжжі тривають дні гостинності. Музеї, ресторани, готелі на різних формах презентують себе задля розвитку туристичної сфери міста. Не залишається осторонь і авіакомпанії. В секції «Транспорт як основа подорожі» відбулася зустріч перевізників. Серед перевізників, що працюють в Запоріжжі, авіакомпанія «Мотор Січ». На ринку небесного сполучення вона з 94-го року, тобто має значний досвід. На сьогодні «Мотор Січ» може похвалитися щоденними рейсами із Запоріжжя до Києва і Мінська, а також з Одеси до столиці, з Києва до Львова і Ужгорода. У літній період авіакомпанія здійснює перельоти із Запоріжжя до болгарського курорту Бургас. Модельний ряд літаків дозволяє здійснювати рейси економ і бізнес-класу, вантажно-пасажирські, вантажні, а також літати чартерами по всьому світу. При цьому транспорт компанії працює винятково на двигунах виробництва підприємства «Мотор Січ». Одних з найбільш надійних у світі, і це одна з фішок цього перевізника. Ще одна – вертольоти. Это заказные полеты вертолетов, люди обращаются к нам и в качестве то ли подарков своим близким, детям. Прогулочные также полеты большего времени по согласованному маршруту летают над городом, вокруг города и заказывают перевозки в другие города по бизнес-планам, по прогулкам. Тобто, дуже цікава тема. І запоріжці, і гості міста вже встигли оцінити і полюбити прогулянки на гвинтокрилах на каскаді фонтанів Райдуга. Така послуга для майбутніх туристів може стати вагомим стимулом відвідати Запоріжжя. Не боїться «Мотор Січ» конкуренції з лоукостерами. Адже у компанії свої переваги і свій рецепт успіху. В першу чергу – пунктуальність. «Мотор Січ» з року в рік є одним з лідерів рейтингу Міністерства інфраструктури за кількістю вчасно виконаних рейсів. Та навіть коли є форс-мажорні обставини, компанія звикла дбати про клієнтів. Время вылета прилета, погодні умови, извините, уважаемые, но мы не можем Всевышнего победить. Но при этом наши пассажиры накормлены, напоены, при необходимости пересажены на другие рейсы или размещаются в гостинице, возвращаются до пункта назначения, куда они купили билет. Это очень важно, не бросать своего клиента. Водночас «Мотор Січ» відкрита до будь-якої співпраці як з іншими перевізниками, так і з клієнтами.